Ситуація із дифтерією та протиепідемічні заходи. На порядку денному засідання позачергової епідкомісії в Ужгородській міській раді. Почали із оприлюднення реального стану справ. Іноземний студент, студент 5-го курсу медичного факультету, звернувся з скаргами в один з медичних закладів. В результаті його звернення в нього була діагностована дифтерія. Поступило ще 12 хворих із діагнозом дифтерія. Добре, що вони не в важкому стані. Це легкий перебіг цього захворювання. Так що поки що ці хворі можна відмітити так, що вони в задовільному стані. У нас було 8 доз протидифтерійної серватки, яку ми вчора використали на 4 хворих. Обстеження контактних осіб триває. 44 вже обстежені, понад 80 у процесі. Для того, щоб виявити максимально можливо серед них, це носії. Тобто це безсимптомні, але вони небезпечні в плані подальшого розповсюдження. Для цього є лабораторні потужності в області і лабораторія, референс-лабораторія Центру громадського здоров'я теж готова долучатися до верифікації, до підтвердження цих лабораторних даних. На медичному факультеті номер 2 у ЖНУ, де навчаються іноземні студенти, призупинили навчання для обстеження. На стоматологічному та медичному номер 1 факультетах обмежать практичні заняття на базі медзакладів міста від 25 жовтня. Обмеження будуть, тобто ми не будемо запускати зараз студентів до закладів охорони здоров'я міста. Це по всіх факультетах. Тобто зараз ми будемо у себе в ректораті вирішувати згідно цього рішення, проекту рішення, які обмеження накласти на всі три факультети, але звичайно, що вони будуть порізні. Єдиний спосіб зупинити спалах дифтерії – вакцинація. Для формування суспільного імунітету треба щепити 95% населення. В Україні менше 50%, у Закарпатті – 49%. Вакцин достатньо. Вакцин у достатній кількості. 8 амбулаторій в місті, в кожному районі міста. І мешканець може звернутися в будь-яку амбулаторію, або до лікаря сімейного, з яким уклав декларацію, або в будь-яку амбулаторію, яка знаходиться близько біля його місця проживання або місця роботи. Тобто всюди чекають, ніхто не відмовляє, оглядає лікар і робиться, і вакцинується мешканець в місті. Безкоштовно. Що стосується сироватки, справді, 8 наявних у краї доз використано. Питання з доставкою з інших областей та Індії вирішують на рівні МОЗ. Сироватка використовується для лікувальної цілі, з лікувальною метою. Сироватка використовується для того, щоб нейтралізувати той екзотоксин, який попав у кров хворої людини. От для чого він це використовує. А вакцина використовується для того, щоб у людини виробився імунітет, стійкість до цієї палочки дифтерійної. Це забезпечення перерозподілу сироваток в кількості 20 флаконів з сусідніх регіонів. Зараз це точно уточнюється в залежності від наявності в регіонах. Друге, це дозвіл Міністерства охорони здоров'я на вакцинацію контактних, в тому числі іноземних студентів, контактних з випадками дифтерії. І третє, ТВО директора Департаменту охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації забезпечити проведення вакцинації контактних, в тому числі іноземних студентів, які навчаються в Ужгородському національному університеті. Заклади торгівлі, транспорту, громадського харчування, медичні відповідно заклади, заклади освіти, де працюють групи медичного епідемічного ризику. Значить, всі мають пройти профілактичні щеплення, хто не щеплений, і без довідок про наявність щеплень керівники не мають права допускати їх до роботи. Забезпечити дотримання комплексу санітарно-гігієнічних і протиепідемічних вимог утримання приміщень, утримання транспорту. І створити безпечні умови для населення. Нагадаємо, наслідки дифтерії страшніші, ніж від кору. Смертність складає 50%. Тому фахівці закликають громадян бути свідомими і чим швидше вакцинуватися.